Опікун, який виставив за двері сліпого. 10 мільйонів на ідеї та «Запоріжгаз» знову в епіцентрі скандалу. Це «Соціальний патруль» в студії Валерій Калайтан. І сьогодні ви побачите. Довічне утримання або залишений на призволяще. Дві крайності однієї історії сліпого запоріжця Валерія Третяка. Громадський бюджет. Як подати та реалізувати свою ідею, а які об'єкти вже отримали фінансування? Місяць без газу. Жителі кількох квартир в Оріхові вимушені обходитись без блакитного палива. Хто винен у цьому, а хто – відповість. Договір довічного утримання обернувся сліпому запоріжцю спочатку домашнім ув'язненням, а потім фактично вигнанням з власної оселі. Валерій Третяк кілька днів просидів у під'їзді поруч з власною квартирою. У 2017 році він підписав угоду. Його знайома за ним доглядає, годує та сплачує рахунки, а після його смерті отримує квартиру. Соціальна служба не може допомогти Валерію. За законом, його життя у руках піклувальника. Чоловік майже тиждень знаходився на вулиці та вижив лише завдяки небайдужим сусідам. Як допомогти чоловікові та чи можна розірвати цей договір, дізнавалась Анастасія Безземельна. Чоловік сидить у під'їзді поруч з квартирою та просить пустити його додому. Він нічого не бачить та погано пересувається. Двері у квартиру зачинені. Єдине, що він просить – поїсти. Я зараз буду просити у вас кусок хліба, якщо можна. Пожалуйста, зробіть мені. І стакан води. От, я вас буду умоляти, тому що я давно не їв. Сусіди, що знайшли чоловіка за будинком, обіцяють принести щось поїсти. Валерій вже не пам'ятає, скільки знаходиться на вулиці. Каже, збився з ліку днів, але знає, це сталося через його опікувальницю, яка не приїжджає до нього. У мене двір, видимо, закрита. У мене була опікунша. Вот. И она забрала мою карточку и закрыла дверь. Я уже полицию просил, чтобы там и дверь хоть сломали, чтобы я не сидел в подъезде. Пользуясь тем, что я слепой, она было время, она немножко помогала, это покупала мне, а потом плюнула на меня и забрала карточку, сама отримує там мої гроші. Поліція відкрити двері не може без підтвердження, що Валерій дійсно мешкає у квартирі. Так вони сказали сусідам. За словами інших мешканців будинку, подібне трапляється не вперше. Піклувальниця Валерія не допомагає йому, рідко приїжджає, може просто закрити його на тиждень, не провідувати. Людям, що мешкають поруч, стало шкода чоловіка. Вони принесли йому речі та трохи їжі. Ще в неділю, 19 травня, хлопці знайшли майже непритомного Валерія за будинком. Такая ситуация, ребята, соседи тоже нашли мужчину за домом, он лежал в кустах, он не видит ничего, он плохо ходит, плохо себя чувствовал, ну, то есть он не передвигался. Ребята помогли ему, получается, вызвали полицию, полиция приехала, он сказал, где он проживает, он назвал свой адрес, его сюда подняли, ну, получается, квартира оказалася заперта. Ми спробували зателефонувати Валентині Костянтинівні, яка, за словами Валерія, є його опікуном. Але жінка тричі не відповідала на дзвінки. Ваш дзвінок переадресовується на автовідповідач. У соціальній службі є інформація про звернення від імені Валерія і до поліції, і до швидкої, і до рятувальників. Але коли соціальні працівники приїжджали, опікун була у квартирі разом із Валерієм. Ці люди, які заключили договір про пожизненне утримання, вони підлежать на домашнє обслуговування. Ми не можемо оказувати допомогу таким людям. Якщо буде розторгнений договір про пожизненне утримання, ми безвідкладно вийдемо, поможемо составити заявлення і поможемо в вирішенні його проблем. В прошлом году, в июле месяце, мы вышли точно так же в один из дней по адресу, и выяснилось, что там находится бывшая его жена, и она же нам сказала, что не надо его беспокоить, поскольку у нее есть договор о пожизненном содержании, она его нам предоставила, показала, рассказала, какие услуги она ему оказывает, какие должна оказывать, как она его материально поддерживает, рассказала о том, что у него есть еще и дочь трудоспособного возраста.
У таких випадках соціальні працівники радять звертатися до фахівців центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Адвокат Наталя Комісарова розказала нам, як Валерію потрапити до власної квартири та як розірвати договір з піклувальником. Ну, я вважаю, це були неправомірні дії поліції. Так, вони мали зібрати понятих, запросити тих же свідків, які підтвердили по особу і те, що він проживає в даній квартирі. Запросити дільничого, який має знати свій контингент на ділянці дільничої офіцер поліції. Законодавством передбачено право обох сторін договору. В даному випадку особи, над якою встановлено таким чином піклування, звернутися до суду про припинення договору шляхом його розірвання. Підставою в даному випадку може бути неналежне виконання піклувальників своїх обов'язків за договором. 22 травня, коли сюжет готувався до ефіру, ми дізналися, що до Валерія, який все ще знаходиться у під'їзді, викликали фахівців аварійно-рятувальної служби «Кобра». Вони відчинили двері до квартири за заявою від сусідів. Також нам вдалося знайти інший номер телефону піклувальниці Валентини Костянтинівни та додзвонитися до неї. Жінка сказала, що не була у Валерія днів 5. У мене договір довічного утримання був оформлений. А скажіть, будь ласка, чому ви до нього не приїжджаєте, чому він на вулиці? Я сама заболіла, і зараз у мене больна нога, і я була вчора в больниці, і мені сказали, що через 3 дні прийти і ложитися знову, тому що я не ходити не можу. Я вас розумію. І тому фізично я не можу можливості приїхати до нього. А вам дзвонили, казали, що він на вулиці, що він не може потрапити додому? Ой, ну що я можу зробити? Як я можу розірвати? У подальшій розмові Валентина погодилася, що за станом здоров'я не здатна доглядати за чоловіком та згодна розірвати договір довічного утримання. Тільки за такої умови чоловік може у подальшому розраховувати на допомогу соціальних працівників. Місто своїми руками. Вже четвертий рік поспіль у Запоріжжі реалізується проект «Громадський бюджет». Завдяки участі у ньому ініціативні запоріжці можуть запропонувати корисний для міста проект. Зареєструвати, зібрати необхідну кількість підписів та після голосування отримати гроші на його реалізацію. Започаткували проект у 2016 році. Тоді на участь у ньому подали 224 заяви, з яких переможцями стали 69. За підсумками реалізації цих ініціатив у Запоріжжі з'явилася алея випускників, облаштовано території кількох шкіл та дитсадків. Проведено освітлення під'їздів у багатоповерхівках з допомогою сонячних панелей тощо. Через високу активність жителів фінансування наступних років збільшили вдвічі – до 10 мільйонів гривень. І корисних проєктів у Запоріжжі побільшало. Про найвизначніші з них розповімо у наступному сюжеті. Вже другий рік поспіль після уроків у школі Ганна Дегтярьова сумлінно прямує до палацу дитячої та юнацької творчості. Тут дівчинка займається у медіашколі, вчиться писати статті, знімає сюжети. Усе задля того, аби втілити свою мрію – у майбутньому стати відомим професійним журналістом. У палаці я буваю 2 рази на тиждень, тобто 4 години, у вівторок та у неділю. Дуже часто залишаюся після занять та зі своїми подругами гуляю саме у цьому дворику. Це нам дуже допомагає, особливо у неділю, після важкого тижня відпочити трошки. Японський дворик з'явився біля палацу нещодавно, втім припав до душі усім вихованцям. Багато хто займається у закладі одразу у кількох гуртках, тож перерви проводять не у приміщеннях, а на свіжому повітрі. Іноді тут організовують і заняття. Є у нас ізо-студія, яка пленери на природі проводить, вони малюють, вони виходять, ставлять мольберти і займаються і тут, і на оглядовому майданчику, і малюють те, що вони бачать. Є гуртки дітлахи маленькі, там перші кроки барвінок, вони теж приходять, у них є багато занять на свіжому повітрі, бо це дуже важливо, щоб діти дихали свіжим повітрям. Створили дворик у межах реалізації проєкту «Громадський бюджет Запоріжжя». Ініціатором ідеї стала активістка Оксана Бугайчук.
Повністю зроблений благоустрій цього дворику. Були старі дерева, їх прийшлося аварійно знести і частину коронування дерев. Повністю зроблений, скажімо так, монтаж нових МАФів, це установка лав. І тематика, вона відповідає японському духу. Приурочили реалізацію проєкту спеціально до року Японії в Україні. Коли на бульварі Шевченка висаджували сакури, тут створювали свій власний східний сад. І хоча поки тут не надто багато рослин, викладачі і діти вже планують кількість та якість місцевої флори збільшити. Мабуть, я хотіла б посадити більше якихось невеличких квіточок, які б ще більше передали всю цю енергетику, ауру, атмосферу Японії і допомогло вихованцям цього палацу відпочивати після своїх занять. По сусідству з японським двориком невеличка частина ще одного успішно реалізованого проєкту громадського бюджету Запоріжжя. Біля тенісного столу постійні черги, грають тут не лише діти, до змагань долучаються батьки. Наразі після тривалих занять у театральній студії покращує свою спортивну техніку вихованець палацу Сергій Ярош. Мені зараз 15, навчився грати в 9. Да. Ну, я не скажу, що професіонал, але граю натюрмально. Нормально. Хлопець неабияк зрадів появі столу біля палацу, адже це можливість підвищити рівень гри у настільний теніс і нарешті посісти перше місце на змаганнях влітку у таборі відпочинку, де завоювати золото Сергію поки не довелось. В основному второе місце. Мені завжди на фінал щось. Побіди не йдуть. Проєкт «Тенісний стіл у кожен двір» – ініціатива керівника однієї з громадських організацій міста Олександра Онищенка. Эта идея возникла еще 5 лет назад. Вот. Есть такой Михаил Попов, паралимпийский чемпион. Вот. Когда-то я с ним познакомился. И он предложил, что у нас теннис на таком низком уровне в городе Запорожье. И предложил нам заняться этой программой. Після перемоги у громадському бюджеті вдалося встановити тенісні столи у кожному районі Запоріжжя. Загалом, завдяки кількарічним зусиллям громадської організації, по місту їх встановили зо 30. І це неабияк вплинуло на підвищення рівня цього виду спорту в Запоріжжі. Помимо того, що ми почали розвивати цей спорт, ми створили ще команду, которая называется «Запорожская скала», которая стала победителем 20 апреля. В этом году был чемпионат Украины по настольному теннису высшей лиги. И наша команда «Запорожская скала» за 3 года выросла на первое место. Сьогодні у палаці дитячої та юнацької творчості займаються 2,5 тисячі дітей. Тож ідей і у них, і у керівництва для покращення роботи закладу та облаштування території вистачає. Через статус комунального підприємства вони самі не можуть брати участь у проєкті «Громадський бюджет». Втім, завдяки небайдужим городянам стан закладу все одно покращується. Майбутня журналістка Ганна Дегтярьова тепер більш за все сподівається, що завдяки таким проєктам у палаці з'явиться справжня невеличка телестудія. Для журналістів виділено 2 кабінети. Це там, де ми пишемо, і там, де ми знімаємо наші відеоролики та інтерв'ю. Це все дуже добре, але хотілося б зробити наш медіа-центр більш розвиненим. Хотілося б мати більш нову апаратуру та хотілося б знімати відеоролики так, щоб вони могли зрівнятися з рівнем з телеканалами Запоріжжя. Та не розвагами єдиними до переліку реалізованих завдяки громадському бюджету соціальних проєктів у першу чергу слід віднести покращення у медичних закладах. Ножки, п'яточки не відриваємо, переступаємо з ноги на ногу і скорість рухання контролюємо. Цей тренажер – одне з оновлень кабінету лікувальної фізкультури у відділенні 5-ї дитячої лікарні. Яскраво пофарбовані стіни, сучасна техніка. Після участі у громадському бюджеті тут є чим похизуватися. І так в усьому відділенні оновлення за можливістю додавали до кожного кабінету. В цьому списку і зали електропроцедур. Сейчас отпускают процедуру ультрафонофореза. Вот. Была травма коленного сустава. Вот. Врач назначил процедуру, и девочка делает 4-ю процедуру и чувствует значительное улучшение. Після придбання нового обладнання тут успішно проводять відновлювальне лікування. Сучасні апарати допомагають позбутися різноманітних шрамів та сприяють пришвидшенню відновлення організму. Відділення стало дуже востребованим, дає свої результати. Самое важное – это состояние детей, которые их поступают, и реакция тех же родителей
мы видим только положительные отзывы. У нас красивые помещения, благоприятная, красивая аура. Мы пользуемся возможностями проведения практически большой части доступных и возможных методов физиотерапии и вертикализации наших пацієнтів. Усе відділення відновлювального лікування 30 років чекало на ремонт. І наразі завдяки участі у громадському бюджеті вдалося не лише зробити його, а й встановити нове обладнання та намітити плани на наступні покращення. Усі вони стосуватимуться саме реабілітаційної методики лікування, того, що найчастіше фінансується державою в останню чергу. Що таке громадський бюджет та хто може на нього претендувати? Про це говоримо з нашим гостем. Це Катерина Акула, голова Координаційної ради з питань громадського бюджету Запоріжжя. Вітаю. Доброго дня. Пані Катерино, хто може брати участь в громадському бюджеті? І що для цього потрібно? Будь-який активний член територіальної громади, на цьому буду наполягати, тому що ми говоримо про громадський бюджет саме міста Запоріжжя. В кожному місті на певній території існує або може існувати свій громадський бюджет, бо громадський бюджет – це частина коштів бюджету міста, бюджету розвитку міста, яка виділяється на ідеї, які транслюють мешканці і обирають самостійно шляхом голосування, яка ж ідея найкраща, що краще зробити, і її реалізують же органи місцевого самоврядування. Тому будь-яка особа, яка мешкає, працює на території міста Запоріжжя, навчається на даний період на території міста Запоріжжя, або вимушені переселенці, які мають тимчасову реєстрацію, мають можливість подати. Єдина умова або критерій – це вік з 16 років. Цього року ми стартували, понизили бар'єр, тому запрошую всіх бажаючих. Ми зараз говоримо з вами в той етап, коли продовжується подача ідей, проєктів. Тому всіх абсолютно запрошую до цього процесу долучатися і подавати свої креативні ідеї. Соборний 206, 121 кімната, вас там чекають. Що з собою треба мати? Окрім того, що необхідно зареєструватися на сайті громадського бюджету, реєстрація не складна, вона займає буквально 5 хвилин. Заповнити в електронному вигляді анкету, заяву, вона теж найпростіша в усій Україні. Ми намагалися не ускладнювати цей процес. Приблизно обрахувати кошторис, не проєктну кошторисну документацію, а просто обрахувати кошторис того проєкту, який подає автор. І зібравши за малий проєкт до 400 тисяч гривень 100 підписів в підтримку цього проєкту. Також є всі підписні листи на сайті, вивішені в розділі «Суспільство, громадський бюджет» вже готове. Або, якщо це великий проєкт до 1 мільйону, 150 листів підписних, роздрукувати свою заявку в паперовому вигляді і після того, як ви заповните на сайті, прийти до мерії для того, щоб здати вже в паперовому вигляді разом з підписними листами. Більше нічого. А підписи – це будь-хто? Важливе питання, тому що дуже часто люди губляться і думають, що от якщо ідея стосується певної місцевості, то збирати підписи можна тільки на цій місцевості. Ні, так само, як і голосування, підписи збираються з усього міста Запоріжжя. Найголовніше, щоб, так як в підписному листі вказується адреса проживання, то щоб це була запорізька реєстрація. Проєкт «Громадський бюджет» реалізується вже четвертий рік поспіль. От з яких сум починали, які суми зараз? Починали з 5 мільйонів гривень, на сьогодні це 10 мільйонів гривень. І розмовляючи з депутатами, в них є певна зацікавленість, якщо активність громади буде все ж таки і якісна, в першу чергу, і спрямована справді на реалізацію класних проєктів, вони готові наступного року, не дивлячись на дефіцит бюджету, розглядати вже трішечки збільшення цього бюджету. А яка активність є наразі? Наразі, наскільки мені відомо, приблизно 50 проєктів зареєструвались, але ще не принесли в паперовому вигляді. Ми знаємо, що у нас останній тиждень найгарячіший, тому що кожного року в останні 5-7 днів приносять по 10-15 проєктів в день. Тому дзвінків дуже багато, провели класні форуми, тренінги, на яких обговорювали багато людей. Цьогоріч було майже 150 на одному, і
на загальному форумі було, і на молодіжному форумі було десь приблизно 45-50 молодих осіб, які в своїй організації також понесли цю ідею для того, щоб розповсюджувати. Тому чекаємо. Яка основна тематика проєктів? Що пропонують люди? Інфраструктура. І як би це не було банально, але те, що турбує містян в першу чергу, це дахи, освітлення, дороги. Оскільки не робиться цього, дуже велика кількість часу пройшла з моменту того, як дивилися за господарством взагалі в будь-якому місті. Це не стосується тільки міста Запоріжжя. І я сподіваюся, що цьогоріч після тренінгів і семінарів, все ж таки, ми знайдемо певні креативні якісь ідеї, тому що минулого року вже почали звертати увагу на паркові зони, на сквери, на облаштування певних територій зручних, навіть в подвір'ї. Але відходити трішечки від просто гойдалок або спортивних знарядь, це не значить, що їх багато. Їх не буває багато, тому що населення немаленьке, дітей є приріст, їм треба десь розвиватися, все застаріле, це зрозуміло. Але все ж таки хочу звернути увагу, що громадський бюджет – це такий бюджет крейзі ідей, які ніколи не реалізуються за кошти бюджету міста, розвитку міста. Тому тут потрібно, багато було питань цього року, чи можна якісь там фестивалі цікаві, або флешмоби, або якісь навчальні такі для родини заходи або для певної категорії населення. Все можна, будь-які теми приймаються. І сьогодні важлива річ, дуже багато людей звертає увагу на екологічність життя як такого. То якщо прийдуть такі проекти, це буде вау. Я буду дуже задоволена і зрештою ми реалізуємо щось класне. Ідеальний проект, на вашу думку, яким він має бути? Ви знаєте, не можна сказати, що є один критерій ідеального проєкту або навіть декілька. Цьогоріч реалізували, вже відкрили проєкт минулого року, переможець минулого року, соляну кімнату в 5 дитячій лікарні. Я вважаю, що це ідеальний проєкт, тому що з нашим містом дуже важливо, діток багато з дихальними проблемами і для них це дуже важливо. Вона безкоштовна, відкрита для всіх. І це класний проєкт за кошти громадського бюджету. Реалізували сьогодні в Заводському мікрорайоні, десь там аж на висілках, розбили на пустирі паркову зону, де можна погуляти, подихати повітрям, декілька лав поставили. Класний проєкт. Тобто те, що, знаєте, от реалізували, його можна відразу відчути, і те, що насправді робить комфорт. От для мене це, мабуть, ідеальний проєкт. Які терміни? До якого числа можна подати проєкт? До 31 травня. Ми чекаємо включно до 12:00 ночі, тобто з 31 на 1. Ми чекаємо всі проєкти. І найголовніше, що треба зареєструватися, все ж таки пройти реєстрацію. В зв'язку з тим, що у нас було багато вихідних, можливо, першого зранку ми ще будемо доприймати в паперовому вигляді. Справді, чекаємо на всі проекти, на всі ідеї. Сподіваюся, що ми цьогоріч знайдемо якийсь такий родзинку, проєкт-родзинку, про який можемо говорити на всю Україну. Дякую. Про громадський бюджет говорили з нашим гостем. Це Катерина Акула, голова Координаційної ради з питань громадського бюджету Запоріжжя. А ми продовжуємо наш соціальний патруль. Без газу майже місяць тому жителям будинку 55 по вулиці Лесі Українки у місті Оріхів відключили газопостачання. Під час планової перевірки працівники газової служби начебто зафіксували витік, після чого просто відрізали трубу, яка постачала газ до двох квартир. У компанії пояснили, мережі не на балансі ПАТ «Запоріжгаз», тому встановити нову трубу та, відповідно, відновити постачання газу можуть лише після того, як мешканці за неї заплатять. Так зробили у сусідньому під'їзді, де відновили газопостачання після того, як мешканці за власні гроші придбали матеріали та сплатили за ремонт. Тож, хто повинен відповідати за стан внутрішньобудинкових газових мереж, щоб не доводити їх до такого стану? Та за чий кошт має відбуватися ремонт мереж у випадку їхньої несправності? Відповіді шукала Ірина Дєдушева. За те,
Майя Холоденко та Микола Ставицький мешкають у будинку 55 по вулиці Лесі Українки, що в Оріхові. Пенсіонери вже майже місяць живуть без газу. Все через те, що в результаті планової перевірки співробітники підприємства «Запоріжгаз» начебто виявили витік газу. 26 числа того місяця приїхала така аварійка. Вони крутили там щось над трубою, ну, як у них вони сказали, планова перевірка. Ніхто в квартиру не зайшов, не поміряв, чи є газ, чи нема. Але я не ощущала. І він не ощущав у квартирі газу. Вони крутили, крутили, крутили. Гоп, кажуть, там труба лопнута. Без газу, без не помитися, не їсти зварить. Приїхали, одрізали це. Це вони не тільки, не перший раз. Це спеціально робиться. Вже й по телевізору бачив передачу, що кругом. А як я докажу, чи воно там пропускало, чи не пропускало? Ніхто нічого не докаже. Співробітники «Запоріжгазу» зазначають, що визначили аварійний стан мережі за допомогою спеціальних датчиків, які реагують на витік газу навіть на великих відстанях. Це дуже чутливі прибори. Навіть якщо жінка каже, що вона не чула запах газу, ну, ми не ісключаємо такий момент. Але це не значить, що утечки газу не було. Перше, що необхідно зробити, виявивши витік газу – відключити його постачання. Згідно пункту 5.7 правил безпеки систем газопостачання, було проведено відключення даних абонентів. Витік газу був виявлений в футлярі, тобто це перехід через стіну в приміщення, в житлове приміщення, в квартиру. Тепер же, щоб працівники газової компанії відновили мережу, мешканці квартир мають за це заплатити. Подібна ситуація вже була у другому під'їзді цього ж будинку. Тут мешканці віддали «Запоріжгазу» за ремонт власні кошти. Ну, у нас так же прийшли, перевіряли, і говорять, що там утечка, що то і то. Ми, вроді би, вложили гроші, давайте, от, поки не оплатите, ми вам нічого робити не будемо. Потім, в кінці кінців, я позвонила на 1545. Они быстренько на следующее утро все прибежали, все это отменили и в тот же день все сделали. Я платила, но уже не в карман, а по счету. Они принесли счет, показали, сколько это все стоит, а то затребовали по такой-то цене, а потом еще купите трубу, купите еще там что-то. У другому під'їзді без газу залишились 3 квартири. Їхні власники витратили на відновлення постачання по 300 гривень. Проте мешканці 4-го під'їзду платити відмовляються. Чого я буду платити? Чого? Це не по моїй вині. Скрутилося, чи там перегнило, чи все. Це їхнє все. Моє в хаті. У мене в хаті труби цілі. Зайдіть, подивіться, у мене в хаті труби цілі. А те, що отут, хай вони справляють. Бо немає вже мочі. Місяць без газу. У головному управлінні ПАТ «Запоріжгаз» пояснюють, що відповідальність за стан внутрішньобудинкових газових мереж має нести ОСББ або керуюча компанія. Заплатить должна управляющая компания, потому что это вообще обслуживание внутридомовой сети входит в перечень работ по содержанию дома. Поэтому кто выписывает счета на содержание дома, вот это предприятие, эта компания и занимается ремонтом. Займається оплачуванням цього ремонту, а ремонт вже роблять наші сотрудники. Згідно з нововведеннями у законодавстві, між керуючою компанією та постачальником газу має бути укладено кілька договорів. У цьому будинку вже підписаний акт розмежування. Потім далі договір на обслуговування внутрішньодомової газової сіті. Вот. І потім вже, якщо случаються якісь форс-мажорні ситуації, з ними ж заключати договори на ремонтні роботи внутрішньодомової газової сіті. Деньги беруться зі статті «Содержання дому» на цей вид робот. Тому вот такой вот порядок. Жильцам необходимо контактировать со своей управляющей компанией и решать такие вопросы. А нас уже привлекать в конце, когда будут все решены бумажные вопросы. Тобто у цій ситуації мешканцям необхідно звернутися до керуючої компанії та наполягати на укладенні договору з ПАТ «Запоріжгаз» і, відповідно, оплаті за ремонт газопроводу. Задля того, щоб не потрапити у подібну ситуацію, перевірте, чи включено обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж у ваш тариф.
Відстоюйте свої права і бережіть себе. Це був «Соціальний патруль». В студії працював Валерій Калайтан. Зустрінемось.